Вакцину треба купувати якісно і у Росії. Вона вже є, і про це не втомлюються транслювати думку в медичних каналах, хоча це все велика ілюзія, великий міф, великий фейк. Тим не менш, на медичних каналах, ну, їх же ніхто ніколи не зупинить у тому, щоб молоти фейки, тож вони мелють. Власть запрещає навіть говорити про необхідності приобретення вакцини в Росії. Президент Зеленский отказался вести переговоры с Россией и закупать российскую вакцину, при том, что каждая четвертая страна мира выстроилась в очередь за приобретением этой вакцины. Каждая четвертая страна в мире, ви розумієте? Не уточнюється. Минулого разу ми вже про це говорили. Ніхто не уточнює, чи є ця вакцина, чи вона діюча, чому далі хворіють і помирають російські чиновники, які б мали доступ до вакцини, могли б просто вакцинуватися і не вмирати. І чи зупинилися смертністю у Російській Федерації? Ні, в жодному разі. Про це ніхто не говорить. Весь час торочить одне й те ж саме. Вакцина є, Україна має молити Медведчука на колінах, щоб він поїхав і купив нам вакцини. Зеленське зло, вакцина є, купуйте вакцини. І більше того, вони мало того, що з екранів телевізору це говорять, вони це говорять і в опитуваннях на вулицях. Наші кореспонденти по всій Україні працюють, запитують, хочете вакцинуватися вакциною, яка, неважливо якого виробника, але вона є, вона доведена. От, але влада не цікавиться, очевидно. Та нікакого тиска. Президент Зеленский не боится. Он боится только того тиска, что ему позвонят там с Вашингтона или еще с какой-то Капитолия и скажут, что он должен делать. Тиска не боится, не боится. Короче, мы на улице ходим, людям розповідаємо, чи є відповідальність взагалі за просування фуфломіцина на законодавчому рівні. Те, що робить, в принципі, роблять канали Медведчука, це недобросовісна реклама фуфломіцина. І мені здається, що мала б бути якась передбачена відповідальність за це. Вони просувають фуфломіцин, вони роблять це своїми всіми силами, ніхто не звертає на це увагу, це все ігнорують, у них там все несеться. І ти щось хотів сказати тут? Я хотів після Кузьміна сказати. Ну, так Кузьмін тільки що вже був. А, Кузьмін був. Я підвалився. Знаєте, Кузьмін сказав таку цікаву річ. Якби він там щось багато напотякав, але головний меседж, який у тебе виходить, ну, в голові осідає. Це те, що Росія – це передовик прогресу. І знову Росія – передовик прогресу. І це дуже важливо, тому що від цього моменту вони далі будуть відштовхуватися, що Росія – це прогрес, космос, зафронтір, висота, розвитие, прогрес, качество. Це все від Росії йде. А наше рідне і так далі. Це апріорі вже неякісне. Тому запускаємо наступне відео. Наступне відео. І дивимося, як вони далі розвивають цю тему. Может быть, эта вакцина докажет, что пора останавливать войну не только там, вот, где воюет Донбасс кровавый уже 6-7 год, а докажет, остановим войну в мозгах, наведем опять мир, добрые какие-то отношения с соседями. Вы посмотрите, что творится в этом мире. Карабах опять. Понимаете, они специально разжигают эти войны. Они специально творят. Российские миротворцы уже организовали 9 наблюдательных постов на юге Нагорного Карабаха, еще 8 постов до конца завтрашнего дня развернут на севере региона. Я еще не слышал от русских ни одного плохого слова. Они полностью с нами. Русские пришли, установили перемирие. Мы всегда жили в содружестве со всеми народами, в том числе и с русским братским народом. Все люди на земле братья, но не все осознают этого. Слава Богу, что везде люди все время хотели, что русский солдат был здесь. Многие старики во время военных действий потеряли детей, они ушли защищать свои земли. Люди надеются, что с приходом миротворцев здесь наступит долгожданный мир. Молодежь вся, получается, ушла, да? Да. Ну, не знаю дальше, что будет, но я думаю, что будет хорошо, если вы здесь. І чому таке дивне поєднання? Тому що насправді дуже багато меседжів, які лунають на медведчуцьких каналах, дуже співзвучні з меседжами, які лунають на російських каналах або на каналах у Молдові, або на каналах у Білорусі, або, ну, далі не будемо продовжувати, ви розумієте, приблизно цей простір. І от з одного боку у нас в Україні божевільна Тетеренко починає розповідати, що ми без вакцини Російської Федерації не виживемо і взагалі, можливо, таким чином зможемо зупинити війну, бо побачимо, хто насправді великий миротворець, що найбільше миротворець взагалі в світі Російська Федерація. І зараз паралельно розкручується історія, коли
коли знімальні групи в Карабаху проїжджають, Російської Федерації проїжджають в Карабах і починають там знімати відео про те, як всі чекали російських миротворців. І як ми бачимо, знаєте, з одного боку Росія становить війну, з іншого боку вона вже миротвориться її ж далі. І фактично Росії не треба придумувати жодних нових якихось смислів. Вони натягують всі смисли на кожну аудиторію, незалежно від того, в якій країні вони проживають і так далі. Смисл завжди один. Росія миротворець, Росія, як там сказав, передовий прогрес. Да, знову передовики прогресу. Ну, знаєш, летіли в космос, за фронтір, з грязною жопою, Гагарін в космосі.